Мабуть, мрія кожної дівчини – створювати красивий і оригінальний одяг своїми руками. Але далеко не всі вміють це робити. Хоча навчитися шиттю може абсолютно будь-яка людина, лише загорівшись бажанням це зробити. Бажання шити виявили учениці 5-10 класів загальноосвітніх шкіл району із сіл Біліївка, Логвин, Гайворон, Ожегівка, Надросівка та селище Володарка. А допомагає юним модельєрам втілювати свої мрії в життя керівник гуртка моделювання та конструювання одягу Раїса Миколаївна Каплан, котра вже майже 40 років працює, творить та навчає дітей прекрасному у Володарському районному центрі творчості дітей та юнацтва. Це учитель з великої літери. Її вихованці – це її життя. Раїса Миколаївна – майстер своєї справи. Керівник гуртка вміє знайти підхід до кожного учня та знає, як створити дружній колектив. Раїса Миколаївна для них друг, порадник, терплячий наставник. У кожній дитині вона бачить особистість, допомагає розібратися в житті, не боятися труднощів та нести відповідальність за свої дії. На заняття діти поспішають із великим задоволенням. Вони люблять і шанують свою вчительку. Щороку вихованці гуртка мають чудову нагоду продемонструвати, що засвоїли протягом навчального року під час занять на гуртку. Цьогоріч втілення яскравих ідей молодих дизайнерів можна було побачити 15 квітня на підсумковому показі мод. Тож усіх присутніх поринути у світ прекрасного, у світ творчості, у світ захоплень запросив ведучий свята Олександр Дичко. Показ моделей дивував глядачів своєю оригінальністю та креативністю. У першій номінації «Прет-а-порте» дівчата демонстрували вироби повсякденного та ділового стилю. Вони не лише шили та розробляли сукні, спідниці, блузи та костюми, а й були моделями. Проте, окрім часу, було витрачено чимало зусиль та нервів, оскільки деякі тканини нелегкі в обробці. Та дівчаткам все вдалося. Вони пишалися, що змогли свої ескізи успішно втілити в життя. Дівчата впевнено дефілювали по сцені перед батьками, вчителями та учнями, які прийшли розділити їхню радість та досягнення.
Гру фантазії, відображення емоцій та настрою продемонстрували юні майстрині колекції «Одяг на ляльку». Відзначити одну з учасниць показу в цій номінації – Олену Кропивлянську, котра пошила джинси для свого братика Василька. А Настя Сорока продемонструвала плаття, яке для неї пошила її мама, колишня випускниця гуртка. Оригінальні вечірні сукні, особливістю яких стала можливість показати характер кожної дівчини, що виходила на сцену, найбільше вразили глядачів. Колекція викликала чимало зацікавлених поглядів в очах дівчат, які спостерігали за сценою із зали. Можна було прочитати «І я таку хочу». Мода от кутюр – не просто пошиття яскравих та оригінальних суконь, а спосіб самовираження. Тож колекція порадувала яскравими квітковими принтами, даруючи таким чином усім присутнім веселий настрій. Thank you.
звичайно, шкода, але свято завершувалося. Директор Центру творчості дітей та юнацтва Петро Браченко подякував учасницям показу за наполегливу та плідну працю, а також їхній наставниці Раїсі Каплан за подароване свято, за її плідну багаторічну працю, за виховання та навчання юного покоління. Кожну з учасниць показу було відзначено подякою Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва. Тобі подобається займатися на цьому гуртку? Так, звичайно, мені подобається. А що тобі найбільше тут подобається? Найбільше подобається шити нові речі, одяг. Це дуже прекрасно. А що ти вже пошила власноруч? Власноруч я виготовила шкільний сарафан чорного кольору. Це плаття вечірнє та рожеве плаття. Що ти побажала своїм дівчаткам, з якими ти навчаєшся, і своїй наставниці? Продовжувати далі навчання та поступати по цьому закладу. Нашій Раїсі Миколаївні, дорогій Раїсі Миколаївні, хотіла побажати, щоб продовжила працювати ще з нами. Давно займаєтеся в гуртку? Перший рік. Що найбільше тут подобається? Найбільше подобається спілкування і як підхід вчителя до дітей. За рік що вдалося вже пошити? Вдалося пошити літнє плаття, літню спідницю і одяг на ляльку. Вам подобається тут навчатися? Так, да, дуже. Що найбільше подобається? Ну, ми шиємо одяг, робимо викройки, учимо шити. Що вдається, а що не вдається? Ну, стараємося робити усе. Іноді буває трішки важко, але головне – натхнення. Ти давно навчаєшся цьому гуртку? Ні, все, перший рік. Що тобі вже вдалося виготовити за цей рік? Юбку, плаття, багато різних речей. Чи важко навчатися? Ні, адже завдяки нашій чудовій вчительці ніякі перешкоди не страшні. Цього святкового дня свідоцтво про закінчення навчання в гуртку моделювання та конструювання одягу урочисто отримала Наталія Шевченко, учениця 9 класу Логвинського навчально-виховного об'єднання. Раїса Миколаївна подякувала своїм вихованцям за кропітку працю та добрим словом відзначила кожну з учасниць показу. Я в першу чергу хочу подякувати, дуже подякувати нашому чарівному ведучому Олександру Дичко. Старченко за музичне оформлення та вокалістам студія «Барви». Хочу подякувати вам, батькам та рідним, оцих усіх красунь. Дуже-дуже хочу подякувати діточкам, якими я дуже пишаюся, мої красуні, п'ятикласниці, вийдіть, хай ще раз вас побачать. Щастя, добра, радості, успіхів, миру і здоров'я усім-усім. Дякую за те, що прийшли, дякую, мої красуні, і пишаюся вами, мої. Між показами в номінаціях радували глядачів та дарували мелодійні пісні учасники вокальної студії «Барви». Безліч позитивних та теплих емоцій залишило свято творчості, краси та гармонії у всіх присутніх.